24 червня на Куликовому полі було багатолюдно. Тут в урочистій обстановці одеські татки і мами проводжали дітей вже на другий заїзд в 11 оздоровчих таборів, розташованих в селі Приморське Кілійського району, Сергіївці Білгород-Дністровського району області та Рибаківці сусідньої Миколаївської області. Активний відпочинок, сонце, море і чисте повітря, можливість оздоровитися, зміцнити своє здоров'я, чогось навчитися, зустріти нових друзів, отримати заряд гарного настрою на цілий рік – ось чого чекають від поїздки діти. Там дуже добре, я хочу відпочити, поучаствувати в кружках, познайомитися, отримати хороше настроєння і відпочити. Я їду в Солнечний берег, думаю, що там буде цікаво, знайду нових друзів. Думаю, що буде цікаво, що там багато конкурсів буде. Я б хотів знайти ще багато друзів. В этом году я ездил в лагерь «Аист», а сейчас еду в «Чайку». Другий рік поспіль літній відпочинок та оздоровлення одеських дітей проводиться в рамках програми губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука «Народний бюджет». Торік учасниками програми, згідно з якою батьки оплачують лише 10% від загальної вартості путівок, стали 5 тисяч одеських дітей. Аналіз результатів поїздок минулого року показав, що бажаючих відправити своїх чад до таборів всього за 10% від повної вартості путівки набагато більше. То, що найголовніше для нас є, це наші діти, щоб вони росли здоровими, щоб вони добре віддихнули і щоб вони, набравши сил, знову пішли в школу і отримали відповідне образування. Цього року вже 18 тисяч дітей отримали можливість оздоровитися і зарядитися гарним настроєм і позитивними емоціями у дитячих таборах в рамках народного бюджету. Губернатор Едуард Матвійчук поставив чітке завдання – забезпечити малечі гідний відпочинок в оздоровчих таборах. В соответствии с этим губернатор Одесской области обратился в фонд с просьбой увеличить ассигнование, увеличить количество путевок, благодаря которым оздоравливаются дети фондом социального страхования по временной утрате трудоспособности. И благодаря этому, благодаря активному участию губернатора Одесской области и реализации социальных инициатив президента, в этом году нам удалось увеличить количество путевок на более чем 12 тысяч. Мы сегодня отправляем большую группу ребят. Здесь порядка 3000 детей, это 1200 жителей Одессы и жители Одесской области. Первая смена успешно закончилась, мы получили большое количество благодарностей, хорошие рецензии. Я уверен, что те ребята, которые сегодня отбывают отсюда, с Куликового поля, в лагеря, а лагеря расположены в основном у нас, скажем, такая приморская часть, это Сергеевка, Белгород-Днестровский район. Я думаю, что они получат хороший заряд эмоций, вернутся оздоровленными, кто идет в школу, пойдет с таким хорошим зарядом, а кто еще, скажем, только готовится, тоже, я думаю, что получит незабываемое впечатление. И я уверен, что в следующем году мы, такая традиция будет повторяться, мы будем отсюда отправлять еще большее количество детей. Радіють майбутньому відпочинку діти, задоволені і їх батьки. Гарні відгуки про подібну оздоровчу кампанію минулого року і доступна ціна путівки за 21 день повноцінного відпочинку, всього близько 400 гривень, народжують великий попит і, в свою чергу, подяку на адресу обласної влади. Дуже багато хороших, ярких впечатлень, коли діти приїжджали, відзиви чудові, дивилися, теж читали з мужем відзиви, все дуже чудово вибрали. Огромное спасибо за такую возможность, чтобы дети отдохнули на 21 день. Все организовано. Очень здорово. Хорошо, что для детей сделали вот такое вот, что детей можно отправить. За полную сумму, конечно, мы бы еще подумали бы, если честно. А так хорошо.